Біля пам'ятника Ярославу Стецьку, що на бульварі Тараса Шевченка, зібралися близько 200 людей, розповіла речниця облдержадміністрації Ганна Василенко. Навколо погруддя – члени клубу історичної реконструкції «Патріот» у формі армії УНР і курсанти Тернопільського військового коледжу. Розпочинають вшанування з гімну України. Його співає тернопільський хор «Заграва». Актор Василь Боднар зачитав промову Ярослава Стецька. Саме ці слова політичний діяч сказав на судовому процесі над членами ОУН у Львові в 1934 році. Україна повинна стати ідейним, моральним і культурним центром, довкола якого повинні зосереджуватися змагання інших поневолених народів. Україна має бути їхнім ідейним і моральним провідником у їхніх визвольних змаганнях. Представник фонду імені Ярослава Стецька Володимир Ткач розповідає, Ярослав Стецько долучився до національно-визвольної боротьби в юному віці. Одразу після навчання в гімназії він став членом нелегальної організації «Українська націоналістична молодь». Син священника міг обрати собі спокійну долю українського інтелігента. Але любов до України, до рідної батьківщини переважила. І він вибрав шлях боротьби. 4 арешти польської влади, участь у Варшавському процесі та ряд інших політичних заходів. Зрештою, проголошення відновлення незалежної української держави в 41-му році, ув'язнення вже фашистською Німеччиною в концтаборі Заксенгаузен. 4 роки ув'язнення, звільнення і подальша боротьба. Далі тріо Чортківського педагогічного коледжу заспівали гімн ОУН. Лекав нас бід, втраті України, кормив нас дід, і гнів на ворогів. Після цього до погруддя Ярослава Стецька поклали квіти. Прийшла вшанувати свого земляка і 78-річна тернополянка Леся Копач. Я вважаю за свій обов'язок, не дивлячись на свій вік і здоров'я, відвідати такі, віддати честь і шану нашим героям. Я дуже тішуся, що є багато молоді, бо ми, старі люди, відійшли, але ми маємо передати дух патріотизму націоналісту своїм дітям, внукам і правнукам. Не може Україна загинути. Завершили вшанування урочистою сальвою. А це приміщення обласної організації Конгресу українських націоналістів. Тут відбувається спецпогашення марок та поштових конвертів, присвячених 110-й річниці з дня народження Ярослава Стецька. Директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гранчишин розповіла, для погашення виготовили штемпель із зображенням Ярослава Стецька. Він дійсний лише сьогодні, а завтра його передадуть до музею «Укрпошти» в Києві. Дані поштові марки виготовлені дуже невеликим накладом, лімітованою партією. По проєкту власна марка всього-навсього 140 штук. Марка і конверт є унікальними. Допоможуть про сьогоднішню святкову подію. Розробляв конверти марки філателіст Юрій Заблоцький. Випустили їх за кошти облдержадміністрації. Це 3600 гривень, розповіла речниця Ганна Василенко. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.